Фантастична погодка сьогодні. Історичного фехтування вже майже десятиріччя існує в Кривому Розі. І тут справжні кремезні хлопці, які займаються спортивним фехтуванням, історичним фехтуванням. В них є гарні, дуже круті обладунки. І сьогодні робиться офіційний відкритий турнір міста Кривого Рогу «Сталеве місто», який організовують ці хлопці. І об'єднання відповідальних громадян підтримує їх в їхньому праздненні, донести свою культуру в маси і зробити такий батл між собою, виявити сильніших і найкрутіших фехтувальників як нашого міста, так і інших. В разные времена от него отпочковалось несколько других криворожских клубов, но основной костяк до сих пор остается. Мы занимаемся, восстанавливаем, так сказать, исторический период позднего средневековья, то есть где-то 14-15 век, это Европа. Ну, в принципе, некоторые члены клуба делают доспехи и Руси, викингов, кочевников. То есть мы не ограничиваем ребят в их начинаниях. То есть люди хотят делать, пусть делают. Главное, чтобы это был серьезный подход. Ну, ми знали, що в Кривому Розі є певні осередки цієї активності. І коли з'явилися люди, які сказали, так, ми хочемо, готові зростати і виводити цю справу на більш серйозний рівень, ми з радістю її підтримуємо. Тому що тема фантастична просто. Люди з великою посвяченістю роками роблять свій образ, майструють собі зброю, всі ці обладунки. I love it. Я в захваті від цієї справи. Коли я цим займаюся, відчуваю купу емоцій. Звісно, обладунки дуже дорогі. Не можу сказати точно, скільки це коштує, але не дешево. Я сподіваюся, що на цьому заході буде весело. Дуже. Це більше, ніж спорт, це душа. Займаюся з 2004 року. Кожне соревнування по-своєму цікаве, унікальне. Я їх просто всіх не упомню. От все, що на мені, то нашого кривожського мастера Гаріка. Травми случаються, але в основному по розгильдяйству бойців, які пренебрегають технікою безпеки. Чим більше площа закритого тіла, тим менше ймовірність травми. Це для душі, а в житті я звичайний адвокат. Ну, вбачаємо дуже великий потенціал і віримо, що в Кривому Розі за допомогою граду Крицевого, з яким ми разом зараз це організовуємо, яких ми з радістю підтримуємо, ця історична реконструкція, вона вийде на достатньо серйозний рівень і Кривий Ріг до цього масштабного руху стане такою важливою точкою на карті. Yeah.